Великодню ковбасу виготовляють на Коломийщині. Лише раз на рік впродовж тижня на сімейному виробництві Стефайно виробляють унікальну ковбасу. Понад 10 років у нас вже тримається ця традиція. Сергій Чигрин, керівник відділу виробництва Стефайно, каже, великодня ковбаса особлива лише раз на рік, саме у великодні дні. Її можна зробити на протязі року, в будь-який момент, але вона не буде мати того смаку, який має вона на Великдень. Через то вона така ексклюзивна, що її цілий рік чекаєш, нарешті, коли от вона появиться, і ти її з'їш з таким захопленням. Великодня – це традиційна домашня ковбаса. Однак рецепт все ж особливий. Ковбаса з такого самого відбірного м'яса, з додаванням свіжого чеснику, перчику. Ну, така домашня, традиційно-традиційно. Отак, як ще робили колись дідусі, бабусі. Окрім великодньої ковбаси, на сімейному виробництві Стефайно є усе для великоднього кошика та столу. Не лише ковбаса, а й інші м'ясні наїдки для гурманів. Усе якісне, свіже, запашне. Балика, грудинка, курятина. Стараємося запікати і в гарячому вигляді це подавати. На сьогодні у мережі Стефайно понад 30 фірмових магазинів на території Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей. Саме ж виробництво працює вже більш як 25 років у селі Воскресінці Коломийської громади. Постійно вдосконалюється і розширюється, ділиться керівниця департаменту персоналу сімейного виробництва Стефайно Ольга Лахманюк. Виробництво Стефайно – це сімейна компанія з власними традиціями. І тішить наших клієнтів найсмачнішою продукцією, якістю та сервісом. Адже цілі компанії її є стати компанією номер один в Україні. Окрім цього, у магазинах Стефайно є усе для святкового великоднього кошика. Окрім ясних виробів, паска власного виробництва. А ще тут можна придбати подарункові великодні набори для себе або ж для рідних та близьких. Вітаємо всіх з прийдешнім святом Великодня. Бажаємо світлого, мирного, сонячного неба над головою. Бажаємо, щоб кожен світанок дарував тільки радість, щастя, посмішки та позитивні емоції вашим родинам. Христос воскрес! Воскресне Україна!